Листівка про те, що директор льонокомбінату Олег Червонюк планує продати своє підприємство через кризовий фінансовий стан, викликало не лише подив, а й шквал невдоволення у його працівників. Обговорити та спростувати фальшиву інформацію перед представниками місцевих ЗМІ зібралось чимало небайдужих громадян на території підприємства. Листівка з провокаціями та наклепом закріплена підписом члена громадської організації льонокомбінату Ярославом Семенюком. Чоловік демонструє свій справжній підпис та запевняє, до створення та розповсюдження цього тексту він не має жодного відношення. Це підпис явно не мій. Оце можна графологічну експертизу навіть зробити. Там немає ні моєї букви, ні однієї. Ну і саме головне навіть не це. Зміст оцього пасквілю, розумієте, це ні в якому разі, навіть в чорному сні мені це не приснилося, розумієте, в чорному сні. От. Ні в якому з моїми поглядами не співпадає. З моїм відношенням, я думаю, що нормальні, здравомислячі рівняни, і ті, які ще мене знають, а знають мене в цьому мікрорайоні дуже багато людей, ні в якому разі не повірять. Тому що це чорний піар, як то кажуть, і при тому це люди, які написали. Вони мало того, що вони безчесні люди. Вони, мені кажеться, не вірять ні в Бога, ні в що. У фальшивій листівці фігурує інформація про одну із страхових компаній, що оголошує про своє банкрутство та запрошує всіх власників страхових полісів обміняти їх на акції товариства «Тести» Рівненського льонокомбінату. Цю заяву у фальшивій листівці спростували й представники страхової фірми. Хочу спростувати дану інформацію, що в листівці всім хочу клієнтам страхової компанії «Провідна» повідомити, що те, що в листівці надруковано, що страхова компанія «Провідна» оголошує про банкрутство та запрошує усіх власників страхових полісів обміняти їх на акції ТОВ «Тестиль», це взагалі брехня. Ніколи такого не було і не буде. Листівки були розповсюджені у найбільш густо заселених районах нашого міста. Проте люди, що їх отримали, а тим більше трудовий колектив льонокомбінату, у такі провокації та наклепи не вірять та намагаються спростувати їх. Члени громадської організації вже звернулись до правоохоронних органів, аби зрештою виявити та покарати зловмисників. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.